Натомість у чеській Празі на час карантину людям гуляти дозволено, але в масках. Працює міський транспорт. І уряд розробляє програму «Антивірус» для підтримки дрібного підприємництва. Більше про ситуацію в Чехії розповість мій колега, кореспондент Радіо Свобода у Празі Сергій Стеценко. Це Карлів міст, самісінький центр Праги. Це найпопулярніше місце серед туристів. Усі, хто прилітає сюди, обов'язково роблять фотографію тут. І певно, що зараз найкращий час для цього. Зараз під час карантину цей міст виглядає ось так. Щоправда, зараз будній день, вихідними пражани все ж таки більше приходять сюди, гуляють із родинами. І взагалі на третій тиждень карантину людей на вулицях трохи побільшало, вони більше користуються громадським транспортом, побільшало машин на дорогах. Це при тому, що досі діють карантинні правила, обмеження, що ви не можете вийти із дому без поважних причин, зокрема за продуктами, в аптеку чи провідати родичів. Так, чоловік, відійте або... Ми вийшли у магазин по каву, а потім вирішили прогулятися, щоб поглянути на порожній Карлів міст. Чесно, я такого не пригадую. Перебувати три тижні в карантині, звісно, доволі складно. Якщо на початку поліція говорила про те, що не буде організовувати спеціальні патрулі, які слідкуватимуть за виконанням умов карантину, то зараз там, де зазвичай люди прогулюються, у парках, чергують патрульні, в день поліція робить приблизно 10 тисяч перевірок. Це вже вулиця Карлова, так само дуже популярна серед туристів. Тут знаходиться дуже багато традиційних чеських кафе та ресторанів. Ось у цьому місці, наприклад, готували традиційний чеський смаколик Тридельник, однак, вже три тижні усі вони зачинені, дехто ще готує їжу із собою. Однак, більшість рестораторів та власників кафе говорять про те, що якщо карантин триватиме ще принаймні кілька місяців, то всі ці місця можуть взагалі більше не відчинитися. Чеський уряд нещодавно запустив програму, яку назвав «Антивірус». Вона якраз і покликана допомогти підприємцям, зокрема, виплачувати гроші своїм робітникам. Одноразову ж допомогу у розмірі 25 тисяч гривень невдовзі мають отримати самозайняті підприємці. Що стосується поширення коронавірусу, то у Чехії зафіксовано 3869 випадків зараження, 44 людини загинуло. Однак, попри це, міністр охорони здоров'я Чехії повідомляє про те, що їм вдається збільшити кількість протестованих на вірус. Нам вдається тестувати щодня на тисячу людей більше. Це нині наш основний пріоритет. Також слід зазначити, що зростання кількості нових випадків потроху сповільнюється. Однак про скасування карантину, тим більше про відкриття кордонів, поки що не йдеться. В чеському уряді проситимуть продовжити надзвичайний стан ще на 30 днів до 11 травня. Однак водночас урядники вже говорять про те, що після Великодня, це тут 12 квітня, можуть відкриватися деякі магазини, які не пов'язані із першою необхідністю. Із Чехії Сергій Стеценко, Івана Трутненко та Мартін Бубенік, Радіо Свобода, спеціально для програми «Вікна СТБ».